Ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Війна змінила кожного українця. Хтось зрозумів, що колишні страхи – це дрібнички. Хтось, що родичі за перебриком, виявилися чужими людьми. А хтось почав займатися тим, чого раніше ніколи не робив. І все це, аби наблизити нашу перемогу. Як нас змінила війна? Поговоримо про це у нашому сюжеті. Донька Кузьми Скрябіна Барбара продає футболку свого зіркового батька, в якій він частенько виступав на концертах. Ми вирішили передати на аукціон футболку батька. У ній він запалював на концертах далекого 2014 року. Зібрані кошти підуть на підтримку ЗСУ та медикаменти для нужденних. Все буде Україна. Дівчина зізнається, ця футболка є неймовірно цінною для їхньої родини. Але виручені від продажу гроші можуть принести багато користі. І всього за кілька годин зіркову річ було придбано за цілих 255 тисяч гривень. Задля наближення нашої перемоги чимало знаменитостей без жалю прощаються зі знаковими для себе речами. Так, для спеціального аукціону на eBay долучилися десятки відомих спортсменів. Каратист Станіслав Горуна виставив на продаж бронзову олімпійську медаль, завойовану в Токіо. Лідер української футбольної збірної Андрій Ярмоленко – свої бутси. А 14-разова чемпіонка світу з ММА Олена Овчинікова – ексклюзивну футболку. Всі вторговані гроші вже пішли на потреби Збройних сил. Нині кожен із нас робить все, аби наблизити нашу перемогу над ворогом. Бо 24 лютого життя всієї країни змінилося кардинально. І просто зараз дивіться, як повномасштабне вторгнення Росії перевернуло наші життя. Співачка Ірина Білик, яка у перші дні війни, рятуючи 6-річного сина Табріза, виїхала зі свого будинку у селищі Березівка, що під Києвом, розповідає, в її домі місяць жили окупанти. Їли, спали і безжально нищили все, що було рідним для неї. Розповідаючи про звірства рашистів, Ірина не стримує сліз. Те ще більше її бентежить нинішнє мовчання з приводу ситуації в Україні батька Табріза, режисера Аслана Ахмадова, який спершу підтримував екс-дружину, а потім, злякавшись покарання російської влади за антивоєнні заяви, припинив висловлюватися публічно, на відміну від співачки. Я хочу подякувати нашим мужнім і сильним, воїнам ЗСУ, лікарям, пожежникам, волонтерам. Я хочу подякувати нашим діточкам. Україна – це наша земля. Ми обов'язково незабаром переможемо. Слава Україні! Підтримки Ірина чекала й від співака Філіпа Кіркорова, який виконує її пісні, який неодноразово приїздив до неї в гості, який називав її своїм близьким другом. Але марно. Я вирішила, що я як до людини звернулася до Філіпа. Я написала йому смс-ку про те, що ти, коли будеш співати мою пісню, просто знай, що в мене немає де жити. Але він не відповів. Вони там міняють костюми, напевне. Їм весело, але я не хочу про це знати. А от Оля Полякова щодо поведінки Філіпа своїх емоцій не контролює й досі. Якщо раніше ти був для мене приміром лічності, настоящей звезды, которая стоит над обстоятельствами, над властью, над богатством, то сегодня мне стыдно, что я равнялась на тебя. Мне стыдно, что я хотела дружбы с тобой. Я презираю себя за то, что я себя обманывала. Но я получила урок. Зірка, в репертуарі якої до 24 лютого не було жодної української пісні, нині співає рідною мовою. Щоправда, чи буде виходити на сцену і після нашої перемоги, поки що не знає. Ви спрашуєте, буду ли я петь на русскому? А я взагалі не знаю, буду ли я петь, тому що нужна ли буде кому-нибудь музика. Не знає, яким буде її життя після війни співачка Даша Астаф'єва. Але точно розуміє, в ньому не буде людей, яких до 24 лютого вона вважала близькими друзями. Очень много моих друзей уехали и даже не предложили там поехать. Мне предлагали абсолютно чужие люди, абсолютно вообще люди, от которых я не ожидала предложения приютить меня и увезти меня.
Но многие мои друзья уже сообщили, что они уже на Западной. Они не говорили, что мы уезжаем, давай поедем колонной. И, конечно, ну, это очень больно. Дівчина зізнається. Її життя, як і життя мільйонів українців, кардинально змінилося. В її шафі досі висять еротичні концертні костюми, але нині, дивлячись на них, дівчина розуміє, що може більше не повернутися до того зіркового життя. А якщо і повернеться, то пісні будуть інші, об'єднуючі і мотиваційні, і написаними українською мовою. До речі, ми вже розповідали, що заговорив солов'їною Володимир Дантес. Як виявилось, чимало зірок, які в побуті розмовляли російською, перейшли на українську. Ведучий Андрій Бідняков, який нещодавно в окупованому росіянами Маріуполі втратив маму, зізнається. Хай з помилками, хай не завжди правильно, але зараз переходити на рідну мову на часі. Я дуже самокритична людина, тому я дійсно, звісно, переживаю. Тому що хотілося вільно розмовляти українською мовою, спокійно. Наскільки ти оцінюєш зараз своє володіння мовою? 17. Війна змінила життя не лише українських зірок, а й закордонних. Мова про знаменитого блогера з Кореї Кена Рі, чоловік, в якого на Ютубі 790 тисяч підписників, повідомив у своєму інстаграмі, що приєднався до інтернаціонального легіону, як і сотні військових іноземців, які воюють на українському боці, впевнений, російське зло буде покаране. У перемогу вірить і телеведуча Юлія Зорій. Впевненості їй щодня додають не лише тисячі українських військових, які нас боронять, а й коханий чоловік – міністр оборони Олексій Резніков. Бути дружиною міністра оборони України в воєнний час – те саме, що і в мирний час. Просто тут ще додалося хвилювання, додалася тривожність за нього, за його життя. Це страшно, тому що це невідомо, тому що кожен день ти чекаєш дзвінка і чекаєш повідомлення, що там зі мною все гаразд. Тому от я десь намагаюся там влізти в його графік роботи, якогось невеличкого перепочинку, який йому необхідний, теж зі своїм якимось повідомленням чи дзвінком. Нічого, прийде час, коли ми взагалі будемо постійно разом, а не просто іноді по телефону чи відеозв'язку. Війна війною, але там, на фронті, є люди, які навіть під кулями, поміж захистом держави, продовжують робити свою довоєнну роботу. Ось цей знімок професора Ужгородського університету Федора Шандора, який читає лекції студентам, облетів світову мережу. І, звичайно, історія пташки Каті, відео співу якої з оточеною орками Азовсталі облетіло світ. Захисниці Маріуполя усього 21 рік. Вона з Тернопільщини. Вчилася на співочому відділенні коледжу культури імені Соломії Крушельницької. Як розповідають про неї викладачі, Катя дійсно пташка. Але зі сталі. Воїн без краплини страху у крові. У військо пішла потайки від батьків, аби ті не хвилювалися. Та після відео з бункерів Азовсталі за неї і за всіх військових понад 70 днів оточених загарбниками молиться вся Україна. І кожен з нас, кого пташка підтримує піснею, сподівається, що бійці вистоять і повернуться з перемогою.